Сучасна архітектура загрожує нашому життю. За даними Міністерства охорони здоров'я, 30% споруджених будинків є шкідливими і непридатними для життя. На противагу цьому екологи нині активно впроваджують будівництво з натуральних матеріалів – соломи, очерету, глини. Зелені технології можуть вирішити чимало проблем, переконаний практичний еколог Андрій Бобровицький. І вони є, в першу чергу, економними. Якщо говорити про економічні показники, то на даний момент один квадратний метр будівництва коштує приблизно від 4 до 5,5 тисяч гривень. Це якщо замовляти в компанії. Якщо мова йдеться про те, що технології будуть використовуватися місцеві, будуть використовуватися максимально місцеві матеріали, можна знизити цю вартість на 25-30%. Але найцікавіший момент, якщо люди, так як це використовувалось багато років тому, почнуть будувати для себе самі, використовуючи допомогу сусідів, допомогу друзів, це теж можливо, то тоді вартість можна знизити взагалі на 50 і більше відсотків. Тож експерти вважають, що саме екологічне будівництво може вирішити проблему доступності житла. Тим паче зараз ускладний для України час, коли кількість вимушених переселенців зростає. До того ж, екодім – це не кардинальні зміни, а повернення до витоків своєї ментальності. Українці, у них в генах закладено мати свою власну якусь земельну ділянку. І найважливіше те, що це буде давати людям, це певну свободу. По-друге, це набагато безпечніше. Якщо говорити про сучасні умови, якщо в багатоповерхівках вимикають світло на один, там, два тижні, то вона стає просто місцем, звідки люди тікають. Якщо, там, наприклад, я зараз під Львовом живу, там, де будую хату товаришу, то у нас там було таке, що взимку виключали світло. І це для людей, звичайно, було проблемою, але не суттєвою. У кожного є там своя пічка. Популяризацією екобудівництва на Рівненщині нині активно займається міський депутат Святослав Євтушенко. Саме за його ініціативи організовано конкурс на проекти будинків з натуральних матеріалів. Як не крути, а більшість економіки в будь-якому випадку світу працює саме на будівництві. Тобто на будівництво зав'язане виготовлення тих самих блоків, будівельних матеріалів, потім на експлуатацію того самого будівництва розходується лівова частка енергоносіїв на опалення, газ, тобто так само. І ті речі, які пропонують і роблять самі ці люди, такі аматори, як Андрій Бобровицький, це ті речі, які направлені перш за все на те, щоб зменшити витрати. Це будинки з нуль витрати, це будинки, які взагалі, скажімо так, не треба опалювати ні взимку, і влітку в них досить прохолодно. Лекція про нові технології будівництва зацікавила не лише майбутніх фахівців, екологів та архітекторів, а також рівнян, які мріють про нове житло. По-перше, я зараз сама будую будинок. У мене старий будинок, дерев'яний, і я хотіла б знати, як би його утеплити, бо дерев'яний, ви самі знаєте, його ж не пінопластом нічим не утеплиш, це ж не цегла. От. Ну і думаю, щось таке цікаве з цього буду мати на думці. Поспілкуватися про тонкощі екологічного будівництва рівняни матимуть змогу ще завтра. Семінар за участю Андрія Бобровицького відбудеться о 9 ранку за адресою Шевченка, 45. Ірина Мороз, Вадим Дроздюк, випуск новин.